На вході підтягнуті кадети, аби провести дам до зали. Кодекс лицаря і захисника передбачає, окрім військово-спортивного вишколу, ще й танцювальну підготовку. Такі заходи є дуже святковими, і ми ходимо на них, щоб культурно обогатитися і обогатити своє духовне життя, духовно підняти свою самооцінку і познайомитися з новими людьми. Відкриває свято традиційний полонез у виконанні 6 пар дебютантів. Саме їм належить почесна місія бути обличчям балу та взірцем для інших його учасників. Дебютанти обиралися в вищих навчальних закладах. Їх у нас 6 пар. Ми дали змогу кожному закладу обрати своїх дебютантів, кращих з найкращих студентів, які будуть представляти саме свій вуз та відкривати віденський бал. Шарм романтичної вікторіанської епохи – сучасні аристократки у вечірніх сукнях та їх супутники у фраках. Під живі звуки оркестру паркетом кружляють пари. Це дуже красиво. Не кожен день такі побачиш, коли всі одягаються так гарно. От я в фраці, коли його одів, я був в шоці. Саме в дитинстві, знаєте, як сказки читали про Золушку, про бали. Завжди було цікаво подивитися, що це, як це на себе прочувствувати. І от, коли з'явилася така можливість, я вирішила, що цього шансу пропускати не можна. Тому одразу ж підготувалися, прийшли отримати море удовольствия, емоцій. Дама не має права танцювати весь вечір з одним і тим самим кавалером. Також не може відмовлятися від танцю, якщо на те немає поважних причин. Етикет балу – довгий перелік правил поведінки. Наш час сучасних технологій – це така краплинка мистецтва, і якби ми занурюємося в ті часи. Ми ходили на майстер-класи, приходили, нам показували. Артем у нас раніше не танцював, але в нього дуже гарно виходить. Я вважаю, на сьогодні все вийде. Минулі роки потрапити на віденський бал можна було по запрошенням. Цього року вхід безкоштовний, адже мета заходу – зібрати якомога більше коштів для сумських бійців. Кожен матиме змогу вкинути в скриньку ту суму коштів, яку він забажає. І наприкінці балу буде підрахована сума вже завтра, навіть сьогодні ввечері, взагалі не важливо коли, ми вже будемо знати, яку суму ми зібрали і скільки ми коштів перерахуємо для наших сумських військових, які захищають наше життя. Саме через це традиційний бал не скасували. Поєднуючи святкове з корисним, допоможуть придбати необхідне для фронту. Ярослава Тюбка, Віталій Вірченко, АТВ.